Як би грустно б це б не звучало, снайпінга просто не буде. 95% снайперів працюють, попадання – це случайність. Ми ж браття. Так ви ж прийшли до мене додому вбивати мене. Я ж до тебе додому не прийшов вбивати. Ми противнику наносимо психологічне давлення. Така я приліта, свистить над головою, не особо хочеться вилазити. Їх не інтересує власть наша. Їх інтересує нація наша. Їм треба знищити всю націю. Мир зможуть вони заключити. Тільки на яких умовах? Ситуація не стає кращою, стає тільки гіршою, що контроль дуже великий дронами. 90%, якщо брати рух всіх підрозділів, які переміщуються на позиції. До цього ми могли спокійно їздити на пікапах, заїзди, виїзди, ротації нормальні робити. Зараз ми фактично цього не можемо робити. Основне – це броня. Заїзд броньою, виїзд броньою. І так само на позиціях, як раніше ми працювали в кількості 5-6 днів на позиції, тоді ротація була. Зараз мінімум це 15 днів. А логістика дуже обрізана, і обрізана вже, вважаю, що грубо, якщо брати 20 кілометрів до лінії фронту. Щоб під'їхати більш-менш безпечно, це до 20 кілометрів. Після 20 кілометрів починається просто треш. Багато ждунів. Наприклад, може на одному тому самому кілометрі, участку, наприклад, там сидить по 3-4 штуки. Ждун – це FPV-дрон з кабачком від РПГ, або з любою детоніруючою веществом. Він сидить діаметром 15 дюймів, може 15-10 дюймів. Він на лапках сидить на асфальті і очікує. І на кожному маршруті може сидіти по 2-3 штуки. Він, якщо не рухається, пропелери не працюють, заряд акумулятора, він не тратить такого енергії. І він може кілька 4-5 годин сидіти на одному місці і ждати рух автомобіля, будь-якої бронетехніки, будь-що. І тільки замічають вони, що є рух цього автомобіля, він піднімається і вже супроводжує тебе на удар. Так, є репи, є це все, оптоволокно ми не можемо посадити репами, а ті, що репи можуть садити частоти, кожен раз модернізуються, кожен раз теж не вспівають за технологіями, тому що частоти різні, високі, низькі. І ефективність дронів дуже масово зараз. Вони цим і відрізають дуже логістику. То раніше, якщо ми заїжджали до позицій 5-7 кілометрів, бувало і 3 кілометри, коли було більш-менш нормально. Могли взагалі до позицій під'їжджати машини, вигружатися, було взагалі зручно. Зараз мінімум прийдеться 15-20 кілометрів пішки. Це особовий склад вигрузили в більш-менш безпечній зоні. І отсюди люди 2-3 дня можуть йти тільки до позицій. Мабуть, саме болюче для нас – це переміщення нашого особового складу. То до позицій дуже важко добратися. Прибувши ми сюди рік назад, снайпінг був більш розвинений, ефективний був, отак я скажу. Був ефективний тим, що можна було бачити нормальну ціль, знаходити, можна було в одному місці сидіти, працювати незамітно. Зараз, за останній момент, за 3-4 місяці дуже ефективно змінилася робота снайперської групи. 90% неефективна, більш спостережна, не працездатна. То працювати снайпером зараз дуже тяжело через те, що FPV, саме перше, FPV. Боротьби з FPV нема масової так. І будь-який постріл, зараз наскільки дрони нас масово атакують, то постріл зробити з гвинтівки точно і прицільно, це дуже зараз тяжело. Гвинтівка не може знаходитися на позиції постійно. Ти, якщо і працював нею, 2-3 постріли зробив, ти її знімаєш, заховуєш, то що убираєш після себе любі сліди, які там можуть бути, то будь-який дрон, Mavic той самий, який літає, спостерігає, він наводить FPV. Побачили якісь змінення в будинку, щось з'явилось нове, прильоти FPV. Якщо вони не можуть достати тебе FPV,
то ефективність кабів ніхто не відміняв. 500-ки, там 1000-ки, як раніше було, там, може, там, як в Вовчанську хлопці розповідали. Тут 250 стандартно, але їх в кількості за сутки більше 25 штук. І це ажіотажно, і приходить завжди по 4 штуки. Вони кинули і квадрати закривають по 4, 4 каба там в різні точки. Ну тож, ми ж розуміємо, що можуть в кожному будинку там чи переміщалися люди, десь щось случайно попав і засипало. Нам на нашій позиції по 4-5 разів прилітали. Ми, переміщувалися, і майна дуже багато присипало. Головне, що особовий склад живий. Контужені, там свої там мелкі там царапки є. Основне це майно, то що з майном саме хуже. То що зв'язь глушиться, старліни теж глушаться зараз. Переміщуватися постійно приходиться. У тебе зараз вже не одна позиція, як там 2 було раніше. Зараз мінімум 3-4 по квадрату треба переміщуватися, то що з однієї точки ти не зможеш. Якщо тебе десь зафіксували малейший постріл, то туди, саме перше, саме проще, це міномет працює, не можуть мінометом, гради, і пішло по наростаючій. На мою думку, зараз, як з тим учетом, який йде прогрес, піде, то снайпінг без опозиційної системи, грубо як позиції стануть, то з таким успіхом просто ефективність тільки така буде, як оце ми зараз працюємо. Снайпінга просто не буде. От реально не буде, тому що лінія фронту дуже швидко двигається, вперед, назад. Нема стабільності, як в періоді Бахмутів були, як ми там на одному участку могли по півгоду стояти. Да? Вони насуваються, тоді був снайпер. А зараз дуже-дуже швидко це все двигається. І групи зараз, тож піхоти противника двигаються дуже грамотно, по одній, по дві людині, скритно. Плюс контроль великий FPV, який не дає можливості тобі зробити постріл той самий. Ти б і хотів би, вони кружляють над твоїм домом там, чи над... І ти зараз робиш постріл, тебе спалять, спишка з гвинтівки все одно буде. Як би це не було б. Тебе спалять і тебе просто уб'ють там. І що толку з цього? Я думаю, якщо з таким ефектом далі йтиме, то снайпінга такого не буде. Поки ми не станемо на одній лінії, щоб воно стала стабільна лінія, їхня і наша, от тоді може появитися снайпер, контрснайперська робота, якісь спецслужби займаються цим всім. Тоді, я думаю, снайпінг возвратиться, і тоді прийде оця точна стрільба. От тоді прийде ця точна стрільба, як должно бути правильно. А на даний час, я думаю, мабуть, ні. Багато хто запитує, ті, хто люди в війні не були, і на гражданки там живуть собі своїм життям, для них це не понять. Ті, хто військовослужбовці, які служать і розуміють це все, ці ніхто таких питань не задають. А люди, ті, що на гражданки, я просто їм відповідаю, кажу, та нічого я не роблю, кажу, що ви той, Кажу, є та є, все. Ти людина, яка несе смерть противнику, так само вони несуть нам смерть. Тут нема про що балакати. Багато хто про свої знищення всі, ніхто не хоче розмовляти про це. Це психологічне давлення як на саму людину. Для мене це неприємно, коли я цього не хочу робити. Приходиться, життя так заставило, да? То, що в мене є побратими, яких я їх не знаю, я їх лиця не бачив. Піхота та сама, да? Саме основне – це піхота. Мені ж хочеться їм допомогти, щоб вони не загинули. У них же ж теж є діти, сім'ї. То й приходиться це робити. А це психологічне теж давлення, считати, скільки ти там знищив і все остальне. Може, це і круто все. Є для цього бумаги. Як кажуть, бумага все стерпе. Туди записується це все. Мене теж за це запитували, знищення людей. Кажу, людей ми не знищуємо. Людину ти знищуєш це ціленаправлено, ти вбиваєш людину. А це ми знищуємо противника, він наступає, ми обороняємось, так само ми наступаємо. Чого грубо для мене, це психологічне, з цим ти живеш. Це ти внутрі. Кожна людина по-разному переносить це психологічне ставлення. Для мене це дуже, зараз не так вже болезненно, як поначалу було. Тому що, мене воспитували як батьки. Себе вести хорошо, нікому не шкодити, нікому. А тут ти шкодиш.
Ну, шкодиш противнику. Да, і рятує своїх, але проблема в тому, що це ж психологічно теж, ну, ти ж бачиш ціль. Коли ти реально бачиш ціль і робиш це, і бачиш, коли вона загине, так само і ти ж можеш загинути, і твої друзі, і побратими, і хлопці, які це. Тож це дуже внутрі воно скорбить. І дуже обідно, коли побратими твої загинули, блядь, через чиюсь тож. Так само і в них воно, треба бути чоловічним. Раз про неї стільки говорить. Так, алігатор нашого виробництва, компанія «Хадо» українського виробництва. Гвинтівка дуже ефективна. Да, були деякі маленькі нюанси по ній. Понятно, зброя тільки зайшла, ефективно не використовувалася. Ця гвинтівка працює по дальності 200, що завод-производитель можна по цілі працювати, але вона не розрахована для живої сили. Вона розрахована для легко бронірованої техніки. БТРи, БМП, мотолиги. По цьому можна спокійно працювати. Зараз, що війна нас змінилася, жива сила піхоти дуже масово наступає на нас, то ми працюємо нею по живій силі. Куля в неї летить до 7 кілометрів. До 7 кілометрів. Да, вона тіряє свою мощність, все, я розумію. Але ефективна робота, можна з нею 3 кілометри спокійно працювати. Я по буханки працював, по підерській, понятно. Це в гірнику було, то буханку розбирає вона на ура. Яка вісна була до буханки? 2500. 2500, вони проводили наступательні дії в сторону гірника. І ми допомагали нашій піхоті, то по перехватам під ним, то вони в шоці були, що вони не розуміють, що це за зброя по них працює, не розуміють, з якого місця працює, то що відстань далека. І розсіювання гвинтівкою самого вистріла ти не почуєш. Вона дуже м'яко працює. Гвинтівка і звуку такого. Зараз у нас стоїть, наприклад, ДТК у гвинтівки. Якщо ставити глушитель, то він ще на 70 сантиметрів удлиняється, і у нас гвинтівка 2,5 метра. Да, гвинтівка 30 кіло, нелегкий труд. Ну, вона ефективна. От реально ефективна, то що ми зараз від зброї масово більшість використовуємо 95% цю гвинтівку. Основний набой на цю гвинтівку МДЗ і БЗТ. МДЗ миттєвої запалюваної дії і бронебойно-миттєвої запалюваної дії. Запалюємо, чого ми. Дивіться, є піхота сидить, ми працюємо, да, з одного дому, працюємо там по селові. І засіла, наприклад, вона в хаті. Дистанція там 2200, 2300. Психологічно куля пробиває стіну, ти в вікно, понятно, кулі вистачає енергії, щоб пробити стіну, якщо стіни там глину, ні, глину зразу кажу, глину застряє, глина в'язка. Ну, вікна теж є в домах, вікна широкі, і ми по вікнам. Ну, в домі є ж речі, які запалюються, тюль, тоді штори всякі, коври, дивани. І що ми попадаємо туди, може загорітися сама внутрі. Самі речі, да? І вони виженуть противника. То, що не завжди FPV може теж залетіти туди в будинок і нанести. А коли там внутрі починає загорятися, противник психологічно, що він робить? Переміщується. Так, буває, що тушать, коли по тобі стріляють постійно, там ефективно, постійно є, там кожні 3-7 секунд прилітає боєприпас туди в будинок, то, на мою думку, я б теж би так само шукав би виходи якісь, щоб переміститися десь більш безпечно. От заради цього, щоб запалити сам будинок, щоб вони оттуда вийшли, і тоді наші суміжні сили з дроном і FPV змогли їм нанести враження. По перехватам, то вони дуже путають. Вони думають, що це кулемет працює, крупнокаліберний. Вони не розуміють, що це винтовка. От реально вони передають по своїм даним, там хлопцям передають, своїм, там вищостоячим руководителям, що по них щось працює, тільки вони не розуміють, що. То більшість її путають з кулеметом.
Коли, да, це болтовік, це не полуавтомат, це болтовік. Ну, ефективність, якщо ти постійно є друга людина, яка закидає боєприпас, магазин на 5 набоїв розрахований, ти 5 вистрілів, затриваєш, набой зарядив, щолк, у тебе все відбувається, ну, 15 секунд кожен постріл. Ну, може і ефективніше бути. То кажу, ну, він чувствує, що по ньому працює кулемет, а не винтовка. Те, що я стріляв, це по БТРу, то, що таке, що сама жирна така ціль. Ну, БТР, звісно, не зупинився, він став, почав розвертатися, не зрозумів, мабуть, чого. Ну, це штурмові дії, це були в гірнику. Так, особо більш по живій силі ми працюємо, по скупченню живої сили. Ну, вони переміщуються, є моменти, де вони накопичуються. Бліндажі там. От. І оце, якщо туди дрон знайшов цю місце спостереження, де вони накопичуються постійно. Понятно, хлопці працюють там і в півіну, але коли їх починають збодрювати там, тоді вже ми підключаємося, щоб вони не могли переміститися. Коли дистанція там дозволяє нам працювати до 3 кілометрів ефективної, да, неї можна і на 4 кілометри стріляти. Але ефективності, ну, дуже велика дистанція. Ефективності цієї, ну, давайте так, будемо чесно, із 20 набоїв, ну, 2-3 може туди прилетіти. Оце було в Покровському. Ми на високоетажці працювали, вели в район Шевченкова спостереження. І було їх 3 підрів, і вони переміщались по посадці. Вальяжно ніхто нікуди не спішив. І тут задача була, ну, як вся снайперська, тут була пряма ціль, все, арчером, я відбив дистанцію. Він просчитав, про метеостанцію заміряли, вітер, влажно, всі дані внесли, плюс є така програма, яка теж ми, на всякий случай, вона для дневної оптики, ну ми все одно себе перестраховуємо, ще там перераховуємо. Все, я всі дані ввів, Арчер – це електронна машина, яка вже робить за тебе. Плюс у нас прошивки стоять під кожен боєприпас в Арчері, на 14,5 там МДЗ, там уже скорость вказана, все. Там ця компанія Арчер нам допомогла, вона нам підшила свої дані всі, ну, тут взагалі питань нема. Все, я просто ввів дані в машині, машина скоро зробила поправки, і я нажав тільки вистріл. В грудну ціль я цілився. Це була случайність, це не була точна стрільба. Я бачив ціль, але це була реальна случайність. Одному в шию попало, вирвало і шию, коротше, з каскою з голову одірвало, а другому ту в ключицю зайшло і, походу, в шию вийшло воно. Ну. Була 200 відстань. Ну, це винтовка, 200 для дневної приціла. Працює так само. Це зафіксовано на Арчер було. Це не то, що ми все фіксуємо. Любі знищення ми фіксуємо. То хто там експерти, можете посчитати дольот кулі, блядь, і все остальне. 95% снайперів працюють, попадання – це случайність. Да, ти можеш все просчитати, ти будеш спеціалістом про що так все. Так це ж ми просчитали тут, вітер я тут знаю який. А бугри, і це все, це ж теж треба ущитувати. Не завжди, ну, ти можеш просчитати на 2 кілометри, який там вітер. Ну, я отталкуюся від того, що негативу багато лється в сторону нашого підрозділу і всього остального, що типу, це не снайпера, це хуйня і все остальне. Та, я розумію, що це хуйня. Ну, блядь, ми по цей день, слава Богу, цьому ще живі, це раз. І плюс ми роботу можемо якусь допомогти. Ну, коли тебе противник шукає, блядь, в 150 метрах і наносить туди артилерію і всім остальним. І коли ти сидиш на відстані, вибачте, разні, да? І наносиш противнику, він сам в штупор стає, він не розуміє, що це працює. От і все. Ну, і з чого це неефективно? Ефективно. Просто нема зараз таких цілів, щоб, блядь, точно ти там група піхоти, там іде там по 10, по 20 чоловік, як раніше йшли. Ні, вони зараз теж грамотно йдуть, 1, 2. А по двіжучій мішені стріляти на великій дистанції. Ну, відстань далека. Треба розчитати його скорість. А ти можеш розчитати, коли людина йде 3 км в час, чи вона йде в 5 км в час? Кулю зносив вправо, ти робиш поправки. Ну, це ж не так все просто. Я не люблю цих хейтерів, звісно. Я це коли обсираю тебе або ще щось. Це неприємно, дуже неприємно. І опускаються руки, типа. Так ви, ну ви ж сидите ж вдома, блядь. Ну, нахуй ви нас обсираєте. Великі спеціалісти, ви тільки ходите і обсираєте нас. Нахуя,
блядь. Ну так приїдьте сюди і робіть роботу, блядь, і показуйте своїм 308 калібром результат. Ну, блядь, зараз не вижите, сука, з такими калібрами. От реально не вижите. А піти, сука, зажмуриться там, просто ніхуя не зробивши. Ну, що ти, яку ти пользу приніс державі? Яку? Що ти здох? Ніякої, сука, пользи не... І тебе не заберуть оттуда, туди ніхто не зможе дойти, тебе забрати. Твоє тіло додому відправити так само. Ну, блядь, ну, давайте трошки... Ну, мені саме жалче це піхоту нашу, яка сидить в окопах, блядь, і ми питаємось їм чимось допомогти. Блін, ну я просто не хочу, щоб оце люди, блядь, займалися цією херню і нас обсирали, блядь, просто. Давайте так, ну 308, ефективна робота 308, 500-800 метрів, да? Це хороший стрілок, який реально закриє. 338, ну ефективна робота 1,5 кілометра. Не факт, що ти ще в 1,5 уб'єш, 1200 ефективної роботи. Ну, реально ефективної роботи. Лисі посадки, блядь. Укриття, ну, слабі. Ти почнеш оттуда стріляти, є піхота там, да, яка сидить, там друга лінія. Ти заходиш до хлопців до піхоти, працюй з їхніх позицій. Ти от працював і ушов, а хлопців тоді розібрали. Нахрена це робить? Ну нахрена піхоту палить? Ну зачем це використовувати? 12,7 барет, тож хороша гвинтівка. В парі з цією, щоб з двох гвинтівок працювати, та полуавтомат. Ти там навалюєш, просто навалюєш по квадрату. Вона теж до 2 кілометрів та працює. Ну, так лучше ж вибрати і спасти особовий склад свій, і зробити роботу, і допомогти когось підняти з-під землі, як кажеться, да, тих підлів, щоб вони зашевелилися. І хлопці-впівішники не зря полетить туди, да, той дрон, і зробить свою роботу, да, там, хай він 1 за 200 чи там 2 за 300. Так це ж теж робота. Ворога я бачу для себе ну, з негативної сторони. Ну, він же ж наступа. Він теж знищує наших хлопців. Найкращих, націю найкращих людей знищують. Ну, ми вбиваємо їх, то що вони нас вбивають. От тобі вся відповідь. Вони прийшли до нас і знищують нашу державу. Не хочуть, щоб наша була своя українська держава. Ну, вибачте, так в 91-му году було підписані меморанги, блядь. Усе було рішено. Що вам з вашими головами случилося? Ми ж підписали, що територія наша, ця, територія та ваша. Ми ж не требуємо у вас, блядь, дайте нам Ростовську по старій історії, як Ростовська і Білгородська сторона була нашою, блядь. Ми ж вам не претендуємо на вашій території, блядь. Нахуй ви сюди прийшли. Те, що люди тут на Донбасі руською мовою розмовляють, і що, ми їхні права ущемляємо? Чим? Та не мова тут, я не знаю просто, що твориться в них. Зачем ви нашу націю знищуєте? Так ми до вас, до 14-го року їздили на роботу, працювали в місті, відносини були, ядерну зброю їм віддали. Що ви захищали нас, що ми думали, що буде. Ну, ні одна держава не хоче йти в гімно, вони хочуть розвиватися. Росія могла б не робити цього всього, розвиватися і до неї самі підтяглись би, як і в Європі підтягуються один до одного. НАТО те саме создали. Ви ж могли самі це все зробити. Ну ви ж цього не захотіли робити. І тепер воюєте, то з Сірією. Та при чому та Сірія була теж до Росії цієї? Ніяким боком. Абхазію ту саму вони бомбили, напали. Зачем ви це робите? За що ви хочете? Власть держиться в них, на мою думку, більшість через те, що вони проливають кров. А в нас власть не держиться кров'ю. В нас власть ця просто бігом уходить, якщо вони будуть проливати це все. Є в людей свої права, і вони повинні висловлювати. Ви свободні люди. Ви не маєте права бути під царем, і цар сказав так і зробити. Зачем це робити? Так ви ж прийшли до мене додому вбивати мене. Я ж до тебе додому не прийшов вбивати. А це все, що відбувається, я думаю, це багато що просто в них власть держиться на крові. І все. І просто їхні люди, якби головне, щоб поняли, що хорош, терпіти це все. Ми не хочемо з вами воювати. Понятно, ненависть буде один до одного, то що ви скільки нам горя принесли.
Ненависть буде, наше покоління і час їхнього покоління вже не поймуть. І наші діти і вас не поймуть уже. Ну, рано чи пізно все ж. Так прекратіть. Прекратіть оце іздівательство один над одним. Ну, ми просто іздіваємось. Ми показуємо технології, розвиття війни, блядь, що хто круче. Ну, грубо сказати, ми пісюнами міряємось. Так Росія, вибачте, яка у вас територія і можливості, блядь, і скільки нас. Ну, прекращайте цю всю херню вже. Просто Путін 20 років уже в них при владі. Людина, ну, чи 25, людина вже потеряла смисл взагалі влади, да? І в нього влада держиться на крові. Ви ж не розумієте, що вас Китай забирає часть Сибірі? Ви не розумієте, що вас забирають, вони продають це, а ви прийшли сюди забирати в нас? От зніміть свою владу, я думаю, люди не захочуть сюди йти. Зараз вони ж теж, ну, новостя ж теж ми моніторимо, як наші обстрілюють там, під Москву прилітає, да? І вони плачуться, ми ж не в політики. А наші діти, блядь, з жінками теж, сука, не в політики. Так ви ж хуярите по ним, по домам, убиваєте ні за що. Ну, через це я такий в ненависть до вас. Типа, як тут на полі бою, ну, в мене вибір є. Я тебе в будь-якому випадку буду знищувати. Не дам задню і не скажу, що ні, живи, ні. Там я тебе знищу. Якщо ти зброєю, то я тебе знищу. А коли ти без зброї і самовільно прийшов здатися, і не хочеш той, ну, типа, підтверджуєш то, що я не хочу цього всього, то ми до тебе нормально, лояльно відносимось. Ну, якщо ти не вийобуєшся. Ну, відносно себе, я думаю, ті, хто люди воювали і, ну, потеряли багато друзів, хорошого не буде нічого, це точно. Ні з їхньої, ні з нашої сторони, це точно. Наші діти теж, мої діти, да, до цього теж будуть скептично дуже відноситися. Вже 50 на 50. А вже його діти, ну, моєї дитини, його діти, там уже щось може поміняється. Ну, на даний час, я думаю, ні. А політично, я думаю, мир зможуть вони заключити. Тільки на яких умовах. Тут умови не треба задню давати. Я розумію, якби нам важко не було б, і у нас мобілізаційний ресурс менший, ніж в Росії, але політично вони можуть це все. Всі війни закінчуються це переговорами. Тільки тут треба не проїбати свою можливість, не віддати те, що їм не положено. Ну, якщо ми дамо слабость манюньку і щось віддамо на їхні умови, піде по пізді все. Ще 10 років і опять буде війна. Це тільки вже не ми цього образно. Ми застанемо і наші діти це застануть. Ну, а я не хочу, щоб моя дитина переживала цей момент.